Урочисті заходи розпочали селище Ясіня. Там, в центральній частині населеного пункту, також підняли стяг, що тепер майорітиме над перлиною Карпат. Почесну місію доручили Василю Мельниковичу, або, як його більше тут знають, Гуцулу Хулігану. Я хотів би, аби по Конституції не тільки жили наші діти, або ми з вами, аби по Конституції жили ті, хто законотворить, хто її мав би притримуватися. Я в то дуже вірю. З Ясіня святкова колона рушила до Яблунецького перевалу. На межі Закарпатської і Івано-Франківської областей нарешті з'явився прапор України, який тут встановили не тимчасово. Виявляється, при в'їзді в нашу область його не було. Тут не було ні прапора, ні то. Більше того, тут навіть ми зробили невеличку таку роботу по окультивації знаку Закарпатської області. Вже 4 роки поспіль ми організовуємо таку акцію «Карпати єднають Україну». Вона відбувається в рамках проєкту «Пліч-опліч». Також буває спільно з фондом волонтерів України, якими ми піднімаємося в гори. Встановлюємо. Ми встановили більше 5 рекордів України, один рекорд Європи. Тут підняти кількаметровий жовто-блакитний стяг доручили народному артисту України Степану Гізі. Юр каже, дивися, Степан, всюди є прапор. У нас Мукачеві прапор стоїть, там прапор, на тому перевалі. А тут немає прапору. Каже, як ти дивишся на те, щоб тут був прапор? Я кажу, потрібен прапор. Тому що людина їде, тут багато, тут всі туристи. Вони повинні бачити, не тільки бачити, що написано там Закарпатська область, там Івано-Франківська, що повинні бачити, це як Україна. Тому я захват. Я сьогодні піднімав той прапор. Повірте, перший раз у житті у мене тут щось таке робилося, що я ноги трусилися. Це не перші патріотичні заходи, організовані на Рахівщині. Минулого року на Говерлі розгорнули 110-метровий український прапор. Того року прапор на гору Говерлу, найбільший. Перед тим ми відкривали тризуб, тут на місці він стоїть. Традиційно захід пройшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Які патріотичні досягнення приурочить Рахівщина 23-й річниці Конституції, дізнаємося через рік.